Доброго вечора. Ефірі «Тема дня». 4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. Щороку 8 мільйонів жителів планети помирають від цієї недуги. Серед них 140 тисяч українців. Кожен четвертий чоловік та кожна п'ята жінка в Україні має ризик почути страшний діагноз. Про це повідомила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Про поширення раку на Тернопільщині та як вберегтися від цієї недуги ми сьогодні поговоримо з Миколою Прокопчуком, заступником головного лікаря Тернопільського обласного онкологічного диспансеру з хірургічної роботи. Вітаю вас. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Так, до розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет наших колег. Тетяні Кульпі з Тернополя 16 років. Вона прийшла на профілактичне обстеження до лікаря-мамолога. За здоров'ям стараюся слідкувати. Ну, можливо, не надавала якогось значення до певного моменту. Коли вже виникли проблеми зі здоров'ям, тоді почала більше за ним слідкувати. На прийомі у лікаря-онколога Тараса Мариняка сьогодні було 25 людей. Він каже, хворобу легше лікувати, якщо виявити її на ранній стадії. В принципі, статистичні дані, виліковуваність, п'ятирічна виживаємість при раку молочної залози при першій-другій стадіях має зводитись до 95%. Звичайно, третій-четвертій стадії виживаємість відповідно зменшується, п'ятирічна виживаємість. Дуже багато хворих, однозначно, безрецидивний період дуже великий, і хворі приходять до нас на обстеження, які оперовані там 5, 7, 10 років назад і пройшли певні у повному об'ємі лікування, і при профілактичних оглядах з ними все нормально. На прийом до лікаря ультразвукової діагностики Ольги Болюх прийшов тернополянин Роман Навроцький. Учора ввечері він помітив на тілі новоутворення. Ми зараз проводимо обстеження шийних лімфатичних вузлів пацієнта. Зараз ми знаходимо звичайні, зі збереженою диференціацією лімфатичні вузли, яким нічого немає змін в них, але є пацієнти, в яких є зміни. Всі говорять зараз до дня раку, так, всі про рак, і ми перелякалися, якби прийшли в лікарню на обстеження. Зараз робимо ОЗД, тоді дадуть підтвердження і будемо якісь дії вчиняти. Слава Богу, гіршого нема. Вважаю, що кожного півроку треба робити аналізи повністю, обстежуватися, щоб запобігати таким речам. Це залежить від свідомості людини, в принципі. Є люди, які люблять себе, і вони приходять частіше, а є люди, яких затягнути в лікарню практично неможливо. Вже їх приводять родичі або діти, які це вже на пізніх стадіях. За словами головного лікаря обласного онкодиспансеру Леоніда Шкробота, торік через централізоване постачання отримали медпрепаратів для лікування онкохворих на суму 11 мільйонів гривень. За кошти місцевого бюджету закупили препаратів на суму 3 мільйони гривень. На даний момент забезпечення хіміопрепаратами пацієнтів левою долею лежить на плечах держави, і на сьогоднішній момент можна сказати, що препаратами забезпечені відсотків на 90. Тобто, якщо в середньому курс хіміотерапії коштує 8-10 тисяч гривень, інколи певні групи пацієнтів повинні купляти ті препарати, яких на сьогоднішній день в диспансері немає. Ну, але це непорівняно менші кошти, чим було 2-3 роки тому, коли забезпечення було практично нульове. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання за номером, який ви бачите на екрані. Отже, розпочнемо нашу розмову. Які показники онкозахворювання в області? Ну, якщо порівняти з минулим 2017 роком, то в 2018 році кількість хворих на рак в області збільшилась на 0,8%. Взагалі, взяти по структурі захворювання і по кількості хворих, ми практично кожен рік йдуть в межах 1,5-0,5% збільшення цих хворих. Якщо взяти в структурі населення, практично з 3400 хворих на рак в області однакова кількість чоловіків і жінок. Ну, жінок на 100 пацієнтів менше. Що взяти структуру сільського міського населення? Тут 50 на 50. Абсолютно не міняється роками. Що стосується, хто більше хворіє і на які нозології раку? Ну, в жіночій структурі це в першу чергу грудна залоза. В другу чергу це, звичайно, йде патологія
тіла матки, патологія шийки матки, яйників. І подальшому це йде захворювання товстої кишки, прямої кишки та ануса. Що стосується чоловічого населення, то на першому місці, звичайно, тут випливає рак легень. Що, напевно, то, що більше курять, більше, менше слідкують за собою. Друге питання – це є рак простати, передміхолової залози. На третьому місці виходить рак шлунка. На четвертому, знову ж, товста кишка, пряма кишка, захворювання ануса. Ви сказали, що щороку збільшується кількість хворих на рак. На вашу думку, чому така тенденція? Ну, ми вже неодноразово говорили, що рак – це соціально-індустріальна проблема. Людство само собі створює проблеми. Тобто техногенні проблеми, проблеми екології, проблеми харчування, проблеми тютюнокуріння, алкоголю. Відповідно, як харчуєшся, так і маєш проблеми з шлунком, з товстою кишкою. Чим дихаєш, маємо проблеми легені, маємо проблеми з ротоглоткою, з іншими органами. Якщо, наприклад, взяти якість води, ну, самі розумієте, що вона не відповідає тим стандартним показникам, які необхідні. І звідси екологія важливу роль відіграє в розвитку раку. Звичайно, не можна відкидати і генетичний фактор. Ну, і саме основний в жіночій структурі населення – це, звичайно, пізні роди, застосування гормональних контрацептивів, негодування грудною залозою дітей. Це також призводить до певного дисбалансу в популяції захворювання на рак. Які симптоми раку? Ви розумієте, я розділив би декілька симптомів. Якщо, наприклад, людина перша – швидка втомлюваність. Людина втомлюється і все дратує. Треба вже звернутися, це є проблема. Друга проблема – це людина вночі потіє. Це також треба звертатися. Якщо змінився тембр голосу, змінилася фонація, також потрібно звертатися до лікаря. Якщо в виділеннях появляється кал, елементи крові, порушення ритму, порожнення кишечника, це також треба звертатися до лікаря. От. Ну, найбільше, що підкупляє тим, що люди не звертаються, це перше питання, що в нас запущеність візуальних форм раку на сьогоднішній день становить близько 20%. Візуальні форми раку, хочу пояснити, це ті, які не потребують дороговартісного обстеження, ні комп'ютерної томографії, ні УЗД. Це те, що появляється під шкірою, якісь вузлоутворення, в молочній залозі, якийсь дискомфорт, виділення соска, які можна пропальпувати, побачити і звернутися до лікаря. Виділення з вагіни, виділення з прямої кишки, тобто огляд ротоглотки, огляд шкіри, якісь виразки, які довго тривало не гояться. Це також є ознаки ракової хвороби. І це, мені здається, напевно, більше залежить від людей, тому що кожна людина сама за собою слідкує. І їм необхідно звертатися до лікаря, в першу чергу. От чому важливо одразу звернутися до лікаря, коли тільки побачили в собі симптоми певні? Чому важливо? Ну, тому що перше питання – це те, що рання діагностика раку, а рак – це надзвичайно підступна хвороба. У нас бувають випадки, коли приходять люди з МРТ, хребта, з комп'ютерної томографії, і ми бачимо метастатичне ураження пухлинного процесу. Але самої пухлини в організмі під час уже детального обстеження, так званим сліпого методом виключення, шукаємо в якому органі, ми не знаходимо. Тобто і такі випадки бувають. І тому чим швидше популяція людська буде звертатись до лікарів і спостерігати за своїм здоров'ям, звичайно, ми будемо тоді виявляти рак на перших стадіях. Хто є в зоні ризику? Можливо, певні професії є більш вразливішими до цієї недуги? Ви знаєте, за багато років роботи в онкодиспансері я б так не сказав би, тому що я знав прекрасних людей, які займалися спортом, які абсолютно не вживали алкоголю, не курили, вели здоровий спосіб життя і мали рак підшлункової залози. Тобто хвороба тут не вибирає. А якщо говорити про вік, чи є якісь тенденції? Якщо говорити про вік, то, на жаль, приходиться констатувати те, що рак молодший. Оце проблема. Є пацієнтки, які мають 27 років, 34,
які мають рак грудної залози. Є пацієнти, які мають останній випадок, який мене вразив, молодий хлопчина, 25 років, була запідозрена якась проблема в шлунку. Його, слава Богу, направили до нас в онкодиспансер, і ми діагностували лімфому шлунка. Зараз він отримує лікування, це 25 років. Чи в Тернополі можна провести обстеження на виявлення будь-якої форми раку? Чи є достатнє обладнання? Звичайно, в нас в онкодиспансері є всі необхідні методи для діагностики. В першу чергу це є лікар. В першу чергу це є анамнез. В першу чергу це є звертання хворого до лікаря. Відповідно до цього вже проводяться при зборі анамнезу, наштовхується на якусь патологію, на що людина скаржиться. Відповідно, починається рутинне обстеження, починаючи від менш інвазивних до більш інвазивних методів обстеження. Від УЗД до комп'ютерної томографії, від рентгенографії шлунка до ендоскопії, від іригографії до колоноскопії. І так далі. І в подальшому для діагностики це нам вистачає. Але, на жаль, розумієте, на жаль, на сьогоднішній день чомусь така бутує думка, що ах там, що я буду ходити до лікаря, у мене все добре. Якщо взяти на сьогоднішній день, вийти на вулицю, запитатися, коли ви були в лікаря? На жаль, це проблема. Особливо це стосується жіночого населення, які приходять до гінеколога раз в 2 роки. Якщо взяти, порівняти з минулими роками, минулого десятиріччя, минулого 20-річчя, тоді була диспансеризація. Зараз диспансеризації немає. Що натомість є? Нічого. Самозвернення. Тобто ми не можемо оглядати, будемо казати так в кавичках, насильно. Людина повинна сама звертатися. Але колись при працевлаштуванні мусили пройти профогляд. А на жаль, сьогодні це формально. Чи дорого коштує обстеження? Ну, питання дешево-дорого – це дуже проблемне питання. Якщо, наприклад, беремо в нас рентгенографія, так, в нас апарат був куплений за державні кошти, хороший рентген-апарат, але, на жаль, він, все на щастя, на жаль, на щастя, ми не використовуємо там плівки, там йде цифрові носії. При будь-якому варіанті необхідно придбати той же самий диск, цифрові носії, ну, лікарня не в змозі цього придбати. І тому питання стоїть дорого-дешево, це питання відносне. Якщо, наприклад, на сьогоднішній день ми маємо потужну електрохірургічне обладнання, то воно в нас є, але розхідні матеріали, які разові, на жаль, ми не можемо по бюджету самі себе забезпечити. Приходиться так звані благодійні внески. У нас медичні сестри є рекрутерами, волонтерами благодійних фондів, і це в касу платиться, і відповідно там гроші перераховуються на частково на благодійний фонд і частково вертаються на лікарню для забезпечення найнеобхіднішим дезінфікуючими засобами, для стерилізації, для обробки і так далі. Скільки раз потрібно обстежуватися? Чи це планово, чи при наявності симптомів? Ну, дивіться, якщо брати плановість, що таке симптоми? Симптоми – це вже людина йде цілеспрямовано на обстеження. Планово. Ну, давайте візьмемо так, після 40 років. Всім жінкам треба робити мамографію раз в рік. До 40 років тільки ультразвукове обстеження. Після 40 років ендоскопія. Виявити рак шлунка необхідно тільки ендоскопії, тобто раз в рік треба пройти. До гінеколога я вже не говорю, жінкам частіше приходиться звертатися, водночас гінеколог і оглядає молочні залози. А зараз, якщо взяти при тій реформі первинні ланці, що в нас рапортують дуже багато людей, підписали контракт з лікарями. Ну, але, на жаль, це, як на мою думку, це формально, тому що перед тим, як підписати контракт, лікар мав би оглянути, обстежити і потім підписувати контракт, тому що не знаєш, з ким ти підписуєш контракт, чи вже з хворою людиною, чи ще здоровою. Зараз пропоную переглянути відео інформації щодо фінансування державних закупівель ліків.
9 листопада 2018 року Ольга Богомолець на своїй сторінці у Фейсбуці заявила: «В країні відсутня будь-яка державна програма профілактики, діагностики та лікування раку. Адже після того, як чинна команда МОЗ її скасувала, нової розроблено не було. Відповідно, ми не маємо жодної стратегії боротьби з раком, і його поширення стає неконтрольованим. Недофінансування галузі катастрофічне. На потреби дорослих онкохворих держава виділяє лише 30% необхідного обсягу. На лікування онкохворих дітей лише близько 50%. 21 грудня на сайті МОЗ України опублікована інформація щодо рішення про додаткове фінансування програми державних закупівель ліків за напрямом «Доросла онкологія». Таким чином, Україна закупить вдвічі більше ліків для дорослих хворих на рак завдяки високій ефективності державних закупівель у 2018 році. До передбачених за цим напрямом на початку року 709 мільйонів гривень вдалося додати ще 910 мільйонів, тобто збільшити фінансування більше ніж удвічі. Закупівлі на загальну суму близько 1,6 мільярдів гривень дозволяють забезпечити 80% від потреби в препаратах, що наявні в державних закупівлях. Чи достатня кількість препаратів для боротьби із раком, щоб жителі Тернопільщини, всі, які мають цю недугу, могли безкоштовно отримати ці ліки? Чи достатньо їх? Ну, давайте почнемо з того, що лікування раку – це не є одна тільки хіміотерапія. Це є комплексне лікування. Це і хірургічне втручання, і хіміотерапія, і гаматерапія, імунотерапія, а також гормонотерапія. Якщо брати в контексті забезпечення, звичайно, в попередньому ролику чули, що сказав головний лікар, забезпечення було виділено досить така серйозна сума, але якщо порахувати ту кількість населення і те, що нам потрібно лікувати за хворість на рак, звичайно, це фінансування було здійснено тільки в межах 30%. Тільки 30%. Тобто 70% не додано до тої кількості, яка нам необхідна для онкодиспансера. Незважаючи на це, з серпня 2018 року у нас по сьогоднішній день є в повному об'ємі забезпечення лікарськими засобами. Але хочу зауважити, що лікування, просто щоб всі люди розуміли, що це не так все просто. От, наприклад, є схема лікування раку молочної залози, схема лікування раку шлунку, лімфоми, лімфоми Ходжкіна, тобто кожна нозологія має певну схему. Якщо, наприклад, ми даємо, держава дає хворому в певній схемі, схема складається з 2, 3, 4 препаратів. Якщо, наприклад, ми маємо на 3 препарати в наявності в нашому аптечному складі, то один препарат людина мусить докупити, тому що ми його не маємо. От, зокрема, є такі препарати, яких ми не бачили 2-3 роки. Цього разу, от в цьому році, вони з'явилися, зокрема, те саме Вінбластін. Тобто, розумієте, фінансування – це не антибіотики. Що дали антибіотики – все, це має бути комплекс. Комплекс ліків, і вони поєднуються. Одні ліки впливають на мембрану ракової клітини, інші на поділ, треті на енергетичну цілісність клітини. Тобто тут дуже важко про це говорити. Якщо брати про таргетну терапію, яка коштує шалені гроші, один курс може коштувати біля 50 тисяч гривень, на жаль, такі суми грають. Є, і ми нічого тут не можемо заперечити, але це повинно відноситись зрозуміння до цього. Якщо, наприклад, пацієнти отримують 5-6 курсів хіміотерапії, то зрозумійте, якщо він купляє, коли дає держава 10 тисяч гривень на один курс, а людина купляє 2 тисячі, треба з тим зрозумінням віднестись до того, тому що, на жаль, таке лікування, такий метод лікування, такий підхід до цього, розумієте? А вже не говорячи про супровідну терапію. Якщо говорити про таргетну терапію, яку я вже висловився, це дуже дорого. Це дуже дорого. А на жаль, ми не закупляємо, тому що багато препаратів і не мають ліцензування в Україні. Це таке, чи можливо таке вилікувати рак повністю?
Якщо б я сказав, що рак – це безнадійно, я вважаю, що це є неправильно. І хто сьогодні мене бачить і чує, і пацієнти, які проліковані, і, не дай Боже, майбутні пацієнти, розумієте, ще ніхто не вилікував цукровий діабет, його тільки підліковий. Ще ніхто не вилікував ішемічної хвороби серця, і тільки підліковий. Ще ніхто не вилікував ревматоїдного артриту. Тому до раку треба відноситися так, як до всіх інших хвороб. Питання тільки стоїть в тому, що рання діагностика. Звичайно, якщо на сьогоднішній день, в 2018 році, у нас всього-навсього 47% перша і друга стадія раку, це загальні дані, я не говорю про нозологію, це загальні дані, 47,5% перша-друга стадія, тобто тоді, коли ми можемо вилікувати. Це одна розмова. Ну, але коли люди приходять в третій-четвертій стадії, якщо, наприклад, при тій кількості хворих, які ми виявили, 3,5 тисячі вперше виявлених, то тільки спецлікування пройшли 73%, що це означає? Це означає, що хворі або вже прийшли в занедбаному стані, або не можуть отримати лікування в зв'язку з супутньою патологією. Або по тих чи інших причинах. І тому от, порахуйте, що якщо 73% вперше виявлених хворих на рак тільки отримують спеціалізоване лікування, це що означає? Це означає занедбаність. Чи змінюється життя людей після раку? Чи змінюється їх ритм життя, звички? Ви знаєте, не тільки пацієнтів міняється спосіб життя, міняються погляди, але і всіх лікарів онкодиспансерів давно вже змінені. Саме головне треба жити, радіти життю, дбати про здоров'я, це саме головне. Звичайно, що міняється, тому що без цього неможливо. Людина, яка дійшла до краю і потім вернулася, вона зовсім інакше мислить. Яка реабілітація потрібна людям, які перемогли рак? Ну, на сьогоднішній день це дуже болюча проблема в нас, не тільки на Тернопільщині, в Україні, тому що ці люди потребують і розмови з психологом. Ці люди потребують і реабілітації, фізіотерапії. Хоча при раку, звичайно, ми є противники електромагнітної фізіотерапії, теплової фізіотерапії. Що потрібно? Звичайно, басейн, звичайно, фізичне навантаження, вправи, ну і психологічна реабілітація. Як вберегти себе від раку? Ну, мабуть, радіти життю, добре харчуватися, думати, що ти їсиш, не мати поганих думок, радіти життю і все. Якщо говорити про харчування, чи є овочі або фрукти, які варто вживати, щоб знизити ризик захворюваності на рак? Ну, звичайно, то так, що, як були казали древні англійці, an apple a day keeps the doctor away. Їж яблуко кожен день, будеш знати лікарів. Якщо вживати овочі і фрукти, але я маю на увазі не ті, які вирощені генетично модифіковані продукти, то звичайно, що більш корисніша їжа – це і каші, це і овочі, фрукти, гарбуз, який в нас на території гарно росте, а не ананаси і ківі. Так що. А от, власне, чи вегетаріанці мають менший ризик захворюваності на рак? Чи це не? Знаєте, я не маю таких даних. Я думаю, що якщо взяти по соціальній структурі захворювання раку, яка просувається з заходу на схід, все-таки східні народи не більше їдять їжу рослинного походження і менше фастфудів. А якщо брати європейці, американці, в них захворюваність на рак також дуже висока, але вони їдять більше, будемо казати, їжу генетично на сьогоднішній день. Ну, можливо, є якесь раціональне зерно, але якщо брати японців, які їдять багато риби і багато рису, в них захворюваність на рак шлунка найвища в світі. Ну, також важко щось сказати, тут неможливо поєднати. Ще одне питання, проводилось дослідження рандомізоване про захворюваність на рак в чоловіків. Зокрема, йшлося про китайців, які були переселилися в Америку. Якщо вони переселяються в Америку, живуть там декілька років, в них так само частота захворювання зростає, так як в американців. Хоча вони вже харчуються своєю їжею, але живуть в урбанізованому світі. Можливо, це і питання стресу. І от, чи передається рак спадково? Якщо брати генетичні дослідження, так.
Так. Навіть в мене особисто є пацієнти, мама і донька, рак грудної залози. От така ситуація. Так що можливо. Дякую вам за роз'яснення, за розмову. Нагадую, дякую, що в нас в гостях був Микола Прокопчук, заступник головного лікаря Тернопільського обласного онкологічного диспансеру з хірургічної роботи. А ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе!